Що може бути гірше, ніж злитися? Заздрити. Заздрити – це теж погано. І так казали батьки, і тим самим давали нам зрозуміти власні емоції. Але ж кожні почуття потрібно прожити. І якщо навіть ви заздрите, це не означає щось погане. Можливо, ви просто хочете до чогось прагнути. Можливо, у вас є мета, і заздрість – це рушійна сила для неї. Давайте подивимось у сюжеті нашому, як перетворити нібито негативну емоцію у позитив. Вона відкрила свій власний магазин косметики. Він купив вже другу автівку. А що зробив ти? Знайоме відчуття. Заздрість. Саме про неї піде сьогодні мова. Я не знаю, звідки береш свій шлях звичка порівнювати себе з іншими. Але заздрість має дві сторони медалі. Людина від початку свого народження – створіння егоїстичне. А отже, не дивно, що за статистикою 98% людей у світі мають таке почуття, як заздрість. Проблема цього почуття в тому, що з дитинства його неправильно трактували батьки і тим самим не дали правильно навчитися розпізнавати свої емоції. Дівчина, яку ви зараз бачите на екрані, звати Тая. І вона теж відчувала в своєму житті таке почуття, як заздрощі. Тая, ти ніколи цього не відчувала? А зараз тебе воно, ну от знаєш, воно мене прям захоплювало, і мені здавалося, що я стаю не собою. Я телефонувала своїй найкращій подрузі Люді і казала, що Люда, я втрачаю себе. Я прям ридала, записувала їй дуже багато голосових і казала, що я сама себе ненавиджу. Ну я такі речі робила, я робила боляче, рахую, що найближчій моїй людині, я це розуміла, але не могла себе стримати. Згодом, зробивши зусилля над собою, вона вирвалася з цих тенет і змогла негативну емоцію перетворити на мотивацію. Психологи називають почуття заздрощів порівнянням. І саме це порівняння має вже різну природу. Заздрість, як руйнівник, виникає на фоні відчуттів меншовартості, несправедливості. Тому що хтось краще, успішніше за когось. Але це почуття дано людини для того, аби змотивувати. Якщо направляємо її назовні, бачу, як у тебе, хочу собі так само. Йдемо у розвиток, у нові дії, у нові знання, тоді заздрощі нейтралізуються, і на виході ми маємо кращу версію себе. А ось якщо не направляємо надії, а залишаємо ту емоцію всередині, то можемо мати самокопання, низьку самооцінку, втрату сну, постійне ось це порівняння, котре точно не принесе нам ні щастя, ні радощів, ні розвитку. А зрештою вже може закінчитися і психосоматичними розладами. Я коли виклала сторіс в Інстаграм, що я закінчила день моєї мрії, і у мене в Дірект посипалось дуже багато запитань, вітань, і, ну, чесно кажучи, я відчула, що половина з них була нещирими, бо багато з них було від акторів, які, я впевнена, хотіли б опинитися на моєму місці. Та як кіноактриса, яка, як ніхто краще, розуміє, що шлях до успіху дуже тернистий. Переживши, відчувши всю палітру якостей заздрості, дівчина вже на своєму прикладі може зрозуміти дії інших людей, від яких відчуває заздрощі до себе. Нас обирають. І ми завжди, як, ну, ми чекаємо, ми як маріонетки, нами управляють, і зачасту не завжди вибір падає на нас. От коли є фільми, там серіали, і я бачу, що, ну, на мою роль кого взяли, і коли я бачу, що це зіграно талановито, коли це круто, і я починаю аналізувати, чому не я. Або типаж не був зовнішній, або по внутрішньому я б не дотягнув, ну, не моє, або, ну, або медійність, то-то, і там купа факторів, і я просто собі, знаєш, роблю пунктик, чому взяли не мене, і що мені потрібно зробити наступного разу, щоб уже взяли мене. Поняття заздрість трактується як егоїстичне, нарцистичне почуття, яке обов'язково описує негативне ставлення людини до іншої, яка насолоджується своїми успіхами та досягненнями. Але людина сама в силах перетворити, трансформувати це відчуття на гарний стимул. Ми перевірили сміливість українців, наскільки вони чесні самими собою. Я не заздрю. Заздрити? Погана звичка. Я це визначаю тим, що мені не хочеться нічого, що є у інших. Я самодостатня людина. Буває іноді. Взагалі-то я вважаю, якщо хтось зміг, то я зможу. Ось так борюся. Заздрість, вона руйнує людину. Тобто вона для вас тільки чорна?
Так, тільки чорна. Вона руйнує людину, нічого хорошого не буде. Замість того, щоб щось досягати, ти зациклений на заздрості. По мені так ні. Оно, для мене воно не совмістиво. Зависть як-то це... Для мене це нонсенс. Кожен батько старається вложити в свого дитину все найкраще. А, конечно, все зависит от общества, с которым, в котором они растут, дружат, да, вот общаются. В принципе, конечно, хочется надеяться, что воспитали мы хорошо детей. Як бачимо, із заздрістю треба не стільки боротися, а скільки перемагати своєю навичкою коригування емоцій. Якщо так сталося в житті, що ви відчули почуття заздрощів до іншої людини, краще зізнатися собі в цьому та знайти собі сили, аби поважати іншу особу. Адже ви ніколи не знаєте точно, який складний шлях пройшла та людина, аби досягти успіху. А щодо порад, психологи рекомендують бути щирими та чесними, згадати свої попередні досягнення, мотивувати себе правильно та обов'язково відзначати навіть маленькі перемоги. Наталя Чинталян, Дмитро Будь. Нюк, правда тут лайв. От. Так, друзі, зараз важливе повідомлення. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» не тільки актуальні новини, цікаві сюжети і просто неймовірні гості, а ще й перли, які ми з Катєю робимо прямо в ефірі. Щоб не пропустити, зараз бігом підписалися. Ми вас любимо, завжди з вами, працюємо для вас. А вам оце складно на той дзвіночок натиснути? Ну, чого? Давайте, тисніть.